Плюс 6 градусів. Таку температуру в передноворічний день зафіксували термометри у Херсоні. Через теплий грудень у місті зацвіли кульбаби, які мали б розпуститися в квітні. Перед Новим роком деякі з кульбаб дали біле пухнасте насіння. Херсонці, яких опитали наші кореспонденти, по-різному ставляться до такого сюрпризу від природи. Дуже хороша погода в зв'язку з тим, що менше платити за газ треба. Сніг ще буде, так що ми дождемося. Да, хотілося б снігу, звісно. Нету такого новогоднього настроєння із-за цього. Прекрасно, Боже благодать, холода ще наступить.